Обережно. Ого. Як ти? Дякую. Знала б, що це ти, не рятувала. Чекай, послухай. Підвали. Послухай. Чого ти від мене хочеш? Я маю відвозити тебе додому. То це ти зголосився? Так. Ні, ніколи. Добре, тоді на. Ось. Тоді ця Порше твоя, тримай. Що це? Я маю відвозити тебе додому, інакше в мене заберуть і цю автівку, і виженуть зі школи. Тож прошу. Не бачу мінусів. На одного ідіота в школі буде менше. То ти не тільки сліпа, ще й без серця, так? Окей. Але дорогою не смій до мене навіть звертатися. Домовились.